Бач. Один активно. Що ви робите? Ну що це робите? Батюшки, придушіть чинати правопорядок. Я думаю, що припиніть чиняти правопорядок. Припиніть чиняти правопорядок. Припиніть чиняти правопорядок. Нехай він не робить тимний дій. Ніякі гативні дій. Сійте біля мене. Нехай він не робить тимний. Батюшки, сійте біля мене. Не трогай його. Нехай він буде. Сійте біля мене. Нехай він не робить тимний. Сійте біля мене. Пусті. Припиніть чиняти правопорядок. Пусті, батюшки. Я його не відчуваю, він просто вчирає кинуть. Тримайте його самі. Тримайте його самі. Тримайте собі. Тримайте його самі. Тримайте самі, батюшки. Тримайте самі, Можна ви чого полікрутили? Чекай.